Ще на крок ближче до постачання винищувачів. Словаччина повідомила, що може розпочати переговори із Єврокомісією щодо передачі Україні МіГ-29. Про це заявив словацький прем'єр. Він зазначив, що це допоможе врятувати життя українців. А Словаччина і так не буде більше використовувати цю повітряну техніку, адже отримає сучасні літаки F-16. А навзамін винищувачів, які передасть Україні, отримає кошти із фондів Європейського Союзу. Про намір Словаччини передати міги для потреб українського війська і захисту від російської навали було відомо ще влітку. Також Словаччина передала для українського війська 30 бойових машин піхоти радянського виробництва в обмін на німецькі танки і 8 самохідних артилерійських установок «Зузана-2». Коли ми допомагаємо Україні, то можемо просити повернення коштів за це від Євросоюзу. Тобто ми отримуємо за це гроші. Інакше мали б назавжди відмовитися від технічних можливостей якісних літаків і нічого б не мали на заміну. Але так ми допоможемо Україні і при цьому отримаємо гроші. Найімовірніше, ми отримаємо за це компенсацію. Якщо фінансову, то це будуть кошти від Європейського фонду миру. Між іншим, ми вже маємо від нього компенсацію – 82 мільйони євро. Використовувати далі ці винищувачі МіГ-29 ми просто не можемо. То чому б не віддати їх туди, де вони зможуть урятувати людське життя, а нам взамін виплатять гроші?